Дуже вчасним для Ворскли виявився фінал Кубку України. Справа в тому, що заради підготовки до історичного матчу «Металург» Запоріжжя виставив у Полтаві другий склад. Тож, проти небезпечних хлопців Віктора Носова, які дуже жадали очок, вийшов резерв запоріжців. Героєм матчу став Сергій Кравченко, новачок полтавчан, який до складу завітав лише у березні. Його постріл зі штрафного влучив у дев'ятку. Так було відкрити рахунок на 23-й хвилині. Та потім стрімку атаку Володимир Попов після передачі Бровкіна витончено завершив взяттям воріт. Далі небезпечно погрожував Цюрі. Бурхлива розпочалася друга половина. Хорвати Главіна та Джуричич на двох оформили третю капітуляцію Хрієнко. Деніс віддав, Саша забив. Нужно нам 3 очка за чемпіонат. І я можу сказати, що ребята давали 100% за ігру і мали щось 2-0 20 минут. Алієв допоміг гостям зберегти обличчя, і знов небезпека виникла після стандарту. Андрію П'ятову черговий сухий матч провести не вдалося.